вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі новини, у студії ведуча Анастасія Чичко. Відсьогодні тернополяни більше платять за проїзд у громадському транспорті. Вартість проїзду у тролейбусах становить 5 гривень для пасажирів, які користуються персоніфікованою карткою тернополянина, 6 гривень для тих, у кого електронний квиток, і 8 гривень для тих, хто розраховується готівкою. У маршрутках 6 гривень сплачують ті, у кого картка тернополянина, 7 пасажири з електронним квитком і 9 гривень готівкою. Наш кореспондент Богдан Буденчук поспілкувався із пасажирами у тролейбусі і маршрутках, які платили за новими тарифами. Це зупинка на вулиці Руській біля церкви Різдва Христового. Тролейбус номер 10 курсує із 6:30. Тернополянка Юлія Фесич розраховується готівкою за новим тарифом 8 гривень. Я готівкою розраховувалася. Негативно, тому що все ж таки вони якось мають бути обґрунтованими. Тролейбуси не в дуже хорошому стані. У тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Андрій Тарківський. З пів сьомої до пів дев'ятої. Нема меншої кількості людей. В принципі, таке саме. Пенсіонерка Марія Довгань їде безкоштовно за соціальною карткою тернополянина. Пенсіонерам зараз даний час, от 1 числа, нічого не змінилося. От я сьогодні брала талончик, то безоплатно. А наскільки це буде, то трудно сказати. Но даний час безоплатно. Я думаю, що то за дуже негативно. Так, на мою думку, я знаю. Я думаю, що так. Ось так раз, як сніг на голову. Це маршрутка номер 19. Приїхала на зупинку, що на вулиці Богдана Хмельницького. Тернополян Петро Шадовський заплатив готівкою за проїзд за новим тарифом 9 гривень. Якщо піднявся тариф, хоча б міняю транспорт, тому що є маршрутки, які нормальні, є маршрутки, які, в принципі, розвалюються на ходу. Ця маршрутка курсує з 7 години. Станом на 10 годину 36 хвилин нею скористалися 238 пасажирів. І так, поки що вони просто не знають, що піднятий тариф, і дають поки що готівкою. Сьогодні, можливо, чуть-чуть зранку менше було, а потім вже наладилося. І так нормально. Считайте, 32 – то саме дешевше диспаливо коштує. Так що і запчастини дорогі. Так що потрібно тут було піднімати по-любому, бо власники б не вижили. Тернополян Андріан Демчина йшов на навчання пішки. Через підняття тарифів йшов сьогодні на навчання пішки, бо все-таки 9 гривень – це задорого платити. Начальник міського управління транспорту Ігор Мединський прокоментував, чи зміниться якість перевезення після підняття тарифів. Ріст тарифу ніколи не говорив, що буде краща якість. Якщо вчора цей тролейбус курсував європейськими містами, тобто в Республіці Чехія, і якось чехи були задоволені тим комфортом, зараз у нас, при тому, що там вартість проїзду більше 1 євро, тобто більше 30 гривень. Були чехи задоволені в своїх містах, а в нас в Україні за якихось 13-14 євроцентів не задоволені тим комфортом. Може, щось з нами не те. Член Тернопільської громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України. Згідно з його дослідженням, у Тернополі одні з найвищих тарифів в Україні. За 2-3 доби ми зібрали інформацію по всіх обласних центрах. Тернопіль ще до підвищення він був одним з найдорожчих міст по вартості на проїзд. Тепер він займає, якщо взяти без, звісно, карток тернополянина, та Тернопіль має перше місце по вартості проїзду, тому що в Києві коштує весь комунальний транспорт 8 гривень, але ми не порівнюємо Київ з Тернополем. Ми, на жаль, не досить, що не отримуємо якості послуг, то ще й платимо за це завищені ціни. Не було оприлюднений механізм цього утворення. Паливо коштує запчастини по Україні більш-менш однаково, але чому в Тернополі, де найнижчі зарплати і нижчі витрати, виходить найвища ціна? Богдан Буденчук, Юрій Багрій, новини. Зазначу, рішення про підняття плати за проїзд прийняли на виконкомі Тернопільської міської ради 30 жовтня. До цього востаннє вартість проїзду у громадському транспорті Тернополя підвищили 2 січня цього року, коли міська рада ввела диференційований тариф на проїзд. Тоді він становив готівкою 5 гривень у маршрутках і 4 у тролейбусах. При розрахунку карткою тернополянина або ж електронним квитком на гривню дешевше, повідомив начальник управління транспорту міськради Ігор Мединський.
Сьогодні о 12-й годині в черзі на подачу документів персоніфікованої картки тернополянина було 40 людей. Директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків розповів, що вчора і сьогодні до них звернулось втричі більше людей, ніж до підвищення вартості проїзду у громадському транспорті обласного центру. Тернополянин Володимир Ярош повідомив, що у черзі стоїть годину і 15 хвилин. О 10:30 під кабінетом, де приймають документи на картки тернополянина, 25 людей. Працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи у людей і видають картки. Вчора вже був досить великий наплив людей і, відповідно, вже сьогодні. Ну, в кількостях я не можу вам так точно сказати, ну, 200 людей, 250, ну, тобто десь отак от. За вчорашній день і, відповідно, вже сьогодні, ну, ви бачите, які черги. Десь вже 50 є від 8-ї годинки. Тому що вигідніше їхати, менша оплата за проїзд виходить. Великі черги. Вчора довго чекали і мене не пропустили навіть взяти бланк, щоб оплатити. Довго не чекала, бо не пустили і пішла додому, бо не пустили, та й все. Через півтори години людей у черзі стало більше. Зараз ми знаходимося у Тернополі на вулиці Чорновола 1, біля кабінету, де приймають документи і видають картки тернополянина. Зараз 12-та година дня. У черзі ми нарахували близько 40 людей. Годин 15. Це дуже важко для старих людей тут стояти так. Не знаю, надовго. Дуже довго. Після лікарні, вийшли з лікарні, отут стільки треба сидіти після інсультного, ви собі представляєте. Люди, які не помістилися в приймальні, чекають на коридорі. Я тільки що прийшов і з банку з чеком і побачив цю чергу і такий, що робити? Треба шукати знайомих, що ті, що там є, і якось пробиратись туди, бо це нереально. Я звернулася в ЖЕК, щоб подати картку на картку, а там сказали, що вже це не приймають, їхати на Чорноволе. Тому тут ми приїхали, багато людей. Зручніше було, коли люди собі могли там по своїх, де живуть, здати, і комфортніше принаймні. Ну, не кожен може так і приїхати і чекати півдня. Люди, які подали документи на картку тернополянина, зможуть її забрати за 25 календарних днів, повідомив директор товариства «Системний зв'язок» Віталій Васильків. По вчорашніх це приблизно втричі більше, ніж, як правило, в такий період, скажімо. Приблизно за вчора і за сьогодні до 10-ї години 10 тисяч людей вже зареєструвалося. Коли вводився диференційований тариф, в принципі, також був наплив подібний, тому ну, ми справлялися в межах 3 тижнів, 25 там, днів календарних на виготовлення карти. Попит на карти ну, настільки великий, що, на персоніфіковані також, що, скажімо, пункти деякі розкупляють, ми не встигаємо завозити. Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини. Зазначу, станом на 30 жовтня у Тернополі виробили 87,5 тисяч карток тернополянина і майже 40 тисяч електронних квитків, повідомив Віталій Васильків. У тернопільській школі номер 4 відбулось спецпогашення марки з нагоди 100-річчя із дня проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Як повідомив філателіст Юрій Ковальков, на ній зобразили герб Західноукраїнської Народної Республіки. Це лев, який стоїть на задніх лапах. На події перебувала наша кореспондентка Анжела Шова. Тож репортаж про це дивіться о 17-й годині. І також з нагоди 100-ї річниці проголошення Західноукраїнської Народної Республіки о 14-й годині у Тернополі відбудеться урочистий похід, поминальний молебень і покладання квітів до могил січових стрільців на Миколинецькому кладовищі за участі оркестру «Волі» і народного аматорського хору «Заграва». І на цьому у мене все. Наступний випуск новин дивіться о 17-й годині. Я ж бажаю вам вдалого продовження дня і до зустрічі тут завтра.